скоро 300 років нашій церкві. Да, без одного гвоздя і без пілорами, без нічого, все тими пилками обрізали, очищали і майстрували цю церкву. Ікони привозили з других церків, з сусідніх сіл. Время, як закривали церкви, нашу церкву не закрили, тільки ту воно як зерносховище. І достояла вона до цієї пори, дякувати Богу. Грім 3 роки назад, як блискавка гепнула, і аж сюдою вийшла. Там було все обсмаляне, то там закрили бляхою. І не згоріла наша церква. А це вже все теперішнє. Вже перекрили всі, все й верх, познімали, бо ж тихло, воно ще тече. Але шашель замножився, точе своє, своє діло робить. Спасибо.